Цей день, який кожен з нас, християн, пережив один момент, і цей день він покликаний ніколи не відійти з нашого життя. Бо в цей день ми не тільки позбавилися від того первородного гріха, але також через тайну миропомазання ми є визнані улюбленою донькою, улюбленим сином не тільки наших батьків, але самого Бога. Слава Боже, спасіння Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Чи відрікаєшся сатани, всіх діл його, всіх ангелів його, всього служіння, всієї гордині його? Відрікаюся. Чи ти відреклася від сатани? Відреклася. Чи з'єднуєшся з Христом? Чи з'єдналася ти з Христом? Чи віруєш йому? Вірую йому, як цареві і Богу. Це є та правда, яку кожен з нас, християн, покликаний через ціле життя пригадувати один одному і приймати один одного саме через призму того, що ми улюблена донька і улюблений син. Помазується Раба Божа Єлизавета, Розалія, і лей їм радості. Найбільше, що ми можемо сягати в нашому житті, це усвідомлювати, що ми є улюблені Богом. При всіх обставинах, які їм можемо зустрічати в житті. Це єдина правда, яку важливо пам'ятати. І для Єлизавети він дав такі таланти і такі дари, які не дав нікому. Хрещається Раба Божий Єлизавета Розалія Отця. І Сина, і Святого Духа. Амінь. Духа Святого. Амінь. Тільки в співпраці з тим архітектором нашого життя, самим Господом, ми можемо пізнати, що є її дорога, і вона сама може навчитись пізнавати це. Вона це може зробити через вас, через домашню церкву, через спільноту, в якій вона буде належати, через життя і кожну людину, яку вона буде зустрічати в своєму житті.